Адвокат Лілії та Маргарити Горлових Дмитро Яма висловив незгоду з ухвалою Приазовського суду. Пояснив, вона заперечує спадок сімейного майна. Знаючи про наявність рідної онуки, знаючи про наявність заповіту на користь онуки, тобто Горлової Аліни, суд закрив провадження у справі, мотивувавши це тим, що правовідносини, які він розглядає стосовно житлового будинку, вони не допускають правонаступництва. Це революція в цивільному праві. Звісно, апеляція на це дивне, м'яко кажучи, рішення. Воно вже подано, вона вже надіслана поштою. Чекаємо, можливо, ми неправильно поінформовані, можливо, десь існують і видані вже Приазовська конституція, Приазовський цивільний кодекс. Нагадаємо, у Приазовському районному суді Запорізької області 3 роки поспіль розглядалася справа керівника виконавчої служби Хортицького району Запоріжжя Віталія Горлова та його дружини Юлії. Конфлікт виник навколо дачного будинку його матері, розташованого в селі Степанівка Перша в Приазовському районі. Віталій Горлов вважає його своєю власністю, посилається на документи, в яких начебто зафіксований факт дарунку йому цього будинку батьками. Позивачка, мати Віталія, Лілія Горлова, це оскаржувала і заявляла, що підписи в документах були підроблені. Їх мотивація закрити цю справу, щоб не була призначена повторно почеркознавча експертиза. Тому що впродовж 60 днів нотаріуска Фастовець не надала експертам доступ до документів. Паралельно в Орджонікідзевському суді суддєю Крамаренко ведеться справа щодо того, щоб признати Горлову Лілію Вікторівну, мою бабусю, неадекватною людиною. Для того, щоб просто зробити всі волевиявлення, які були зроблені за часів її життя, фіктивними. І перше, що зробив Горлов Віталій, це через день після її смерті він побіг відкривати спадкову справу. Цьогоріч, 27 травня, Віталій Горлов разом зі своїм сином нанесли дружині його старшого брата Маргариті тілесні ушкодження. Сталося це в будинку Лілії Горлової у Степанівці Першій. Правоохоронці зафіксували сліди побиття. Тоді ж, за заявою Маргарити, відкрили кримінальне провадження щодо насильницьких дій з боку посадовця. Керівник Віталія Горлова Іван Легостаєв, до якого звернулись жінки, не помітив порушення етики поведінки з боку підлеглого. Аргументував тим, що поліція, котра прибула на місце події, не зафіксувала, хто саме наніс тілесні ушкодження Маргариті Горловій. Тому, за його словами, немає підстав для відкриття проти чиновника дисциплінарного провадження. Рішення Приазовського суду щодо витребування будинку з чужого володіння Аліна Горлова оскаржуватиме в апеляційному суді Запоріжжя. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.